Радіо UA Chicago Дорогі глядачів українського радіо. З вами на зв'язку Олег Комарницький і Олег Балюк. Сьогодні ми в складі двох. Е і сьогодні ми знову розмовляємо на тему нерухомості. Е отже, що в нас за останні. Ми не, в нас не було два тижні. Нас не було та, нас не було більше ніж два тижні. Рemployed за трошки за останній час. Що нас змінилося? Рейти впали трошки. Рейти 6,7. і ага. Зараз я сьогодні провіряв, сьогодні шість і у нас багато чого змінилося в політичній обстановці в державі за той час. Oh, ми Маємо нового кандидата, який також uh -huh. сильно міняє картину і сильно міняє ринки. Ринки зовсім тепер з іншим оптимізмом дивляться на ситуацію, яка розгортається. В real Estate ми маємо плавний шифт в Buyer's маркет що є великою новиною. Uh -huh. І це означає, що з'являється менше листингів. Тому що вони люди не замотивовані їх закидати, бо нема вже такого ажіотажу. Так. А покупець може походити, подивитися, подумати, поторгуватися. Е, наприклад, от клієнти мені скидають листинг, я кажу: ну він занижений, мав би, міг би йти вище. Але я зараз не знаю на 100%, тому що, можливо, там вже не буде. Нема такого прешера. Можливо, не буде. Але конкурент. бачите, сьогодні, наприклад, 1 серпня, так. кожен рік, в серпні, вже трошки йде slowdown. Так. і так і так А цього року ще тим більше маємо елекшен. Маємо вибори. Так, і То зараз якраз так і Ula, буде. була зустріч, тужніше не зустріч. Uh, Джером Пауел і, і взагалі всі, хто відповідальні за Федрезерв. Uh, вони можна собі уявити, як ніби вони мають три стаканчики, там є м'ячики. Вони отак поотгортали, підняли один, нема м'ячика. Uh -huh. не, не опускаємо рейти. Підняли другий, не опускаємо рейти. Ta, Третій знов... піднімають, вроді всі кажуть: ну, дивіться, економіка вже 2 так як ви хотіли, інфляція. Uh -huh. uh, expen uh, expenditure rate теж хороший. Люди тратять багато грошей. Єдине, що автомобільна сфера просіла. І вони кажуть, ну Тут також все нормально. Ви ж казали, коли буде 2%, так. Відсотки, ви опустите, вони кажуть не зараз. Та в вересні має бути. перед виборами. Перед так, виборами. Та, перед виборами. Тобто рейти 6,7. Це рейти на фінансування, на отримання тридцятирічної позики по моргіджу. Але прогноз, що в вересні, знову ж таки, якщо вони це в вересні зроблять, скоріш за все, ринок знову колихнеться. Колихнеться, бо… Буде частина людей зараз. Ми вже маємо покупці, які купляли під школу, завершились. Mm -hmm. Де це ці покупці вже хіба що там не знаю, останні забігають або максимум, що вони під контрактом. Теперішні покупці це вже зовсім друга категорія. Це люди, які купляють, тому що вони просто хочуть переїхати. Так. Їм вже не, не дивляться на школи, вони не дивляться на багато. чого. Ну цього. і тим, що кому дуже треба. Тіким треба, треба треба. Так, смерть розлучення і що там ще Що у нас є uh, Diapers. Це є ну, діти, одруження, і смерть. Смерть із і і і та. так, mm -hmm. так. Коротше, все, mm -hmm. що на букву Д, тільки ці люди продають. Ну але це вже є не це є продаж, бо треба продавати. І часто так. ці будинки можуть. Можливо... То нема такого, знаєш, небо в мене є квартира двохбедрумка, а хотілося б таунгаус, не дуже треба, але все одно беремо. Бо що... рейти добрі, так, наприклад, так. То, то в нас були такі покупці. Щоб, 21 що я році. зараз, що я зараз думаю, а, Ще ми бачимо все одно достатню кількість нових листингів, які виходять, зараз я б рекомендував людям, які хотіли собі купити інвестмент, чи квартирку, чи будинок, чи що завгодно. Це зараз кращий час. Угу. Тому що ви вже не змагаєтеся з людьми, які це купляють для себе. Так. Ми бачимо достатня кількість їх ще є. Рейти досить позитивні. З рентами нічого не сталося. Вони на тому самому рівні. Єдине, що інвестмент купити легше. Це, це просто з моїх спостережень. Бо я коли шукав в якийсь момент для мене, там було кілька інвесторів одночасно. Я активно спостерігав і я бачив, що реально важко. Так. Важко. Такі варіанти, які їм підходять, вони або їх небагато, або за них сильне змагання, або е, вони не в тому стані, не в тому місці, або щось. Ми вже не раз сказали, що історично і зараз таке знову повториться: так. жовтень, листопад. Найкращий і грудень час купити. Буде найкращий час купити. І всі, що кожен раз то чують. Просто тяжко деколи знайти варіант так, якісь. Так, особливо осінню. люди, які шукають довго. У мене зараз є, напевно, така, е, добрий пласт клієнтів, чоловік 10, які просто шукають щось, що їм би ідеально підійшло. Ми так. з ними вже там півроку, рік шукаємо, вони готові купити, але їм треба іменно те, що вони хочуть. Вони перейдуть, цей сезон навряд чи зимою щось, чи пізні осінні, щось таке знайдеться, але от весною вони попадуть знову в змагання. Все те саме, тільки ціни трошечки піднялися і з'явилося змагання. Mm -hmm. О, тому це такі категорії найважчі. А люди, які, можливо, мають недостатньо не, не стільки фільтрів, по тому, по чому вони вибирають, їм осінню купити якраз прикольно, мені здається. Так, якщо знайти особливо для тих, хто перше щось купляє. Тому що на першу вам треба розраховувати, що це не є ваш forever house. Mm -hmm. Ви просто, як по-англійськи кажуть, getting in the game. Щоб ви просто зацепилися з з за той поїзд equity building, що так. ви будуєте капітал, ви, ви переходите з ренту, які гроші на вітер, просто в щось своє. Ви помаленьку набудовуєте той капітал, а потім ви вже або здаєте ту квартиру. Або її продаєте, і той капітал берете, і кидаєте в дому пеймін що щось не, більше. То, що не тільки і помаленьку, ви вже росте. Що не тільки гроші на вітер. Ви ще маєте додаткові правила, по яких ви живете. Ти вже так. просто дуже давно на ренті не жив. От. Ви маєте додаткові правила, які вам ваш лендлорд може казати. І там, можливо, будинок, можливо, асоціація, можливо, ще різні обмеження, які ви маєте через те, що ви є рентарем, а не власником. То ще цікава річ. Минулий місяць. Був найбільшим місяцем по скасуванні контрактів. Association of Realtors репортує, що 50% контрактів. чому причина? через те, що люди, коли купляють, вони ще змагалися в попередньому uh -huh. місяці. Тобто, контракти, які скасовані, в Це йде мова не про липень, а про червень. Uh -huh. Тобто, минулий ми вже в серпні, але мається на увазі про червень. Uh -huh. Ті, які зайшли в червні під контракт, вони ще могли шукати в травень-червень. Це вони вже змагалися і пояснення, те, яке я читав, що. Не до кінця всі прораховували собі витрати. Скільки це коштувати буде їм в підсумку? При тому, що вони змагалися вже поверх свого привала поверхні планці. Үгі. Також відкрилися програми під нульові відсотки донпейментів. Ці люди також в мене два чи три скасування було. Үгі. Я мав багато скасування. Справді я вірю, бо у мене приблизно та статистика так і була напевно. 50%. тому що клієнти ми пробували купити. Вони довго не могли нічого знайти. Ми знаходимо. Вони сідають, починають рахувати цифри, і виявляється, що воно їм або, або взагалі не виходить по грошах, або дуже тісно. Mm -hmm. І будь-яке щось, що на інспекції вони бачать, воно їх починає ще більше насторожувати. Mm -hmm. Вони думають, тут ми вже в востаннє просто залазимо під копійка в копійку, а тут виявляється, що треба міняти щось, а можливо дах, а можливо ще щось. Тому найбільше скасувань було а, от, в, в червні. Mm -hmm. Це, це такий, якби. А, що, що смішного, що я прочитав, їхавши, прослухав їхавши сюди: що 120 мільярдів доларів американці в минулому році потратили на лотерейні білети. Це взагалі не до теми реалістейту, але Та. Я, коли такі цифри, я коли такі цифри бачу, думаю, хм. цікаво. Що, е, що ти думаєш е, після виборів, як буде мінятися? Ну, я думаю, що процентні ставки того року ще трошки впустяться. Перед виборами вони мусять їх припустити. Так Так, показати завершення нашого. Я управління. теж знаю, що серед наших українців є дуже багато людей, які зараз ще поки що не можуть цього року купити, і будуть купляти весною. Напевно, коли процентні ставки почнуть опускатися, залежно від того, що станеться першим, тому що станеться двоє речей: перше це вискочить трошки багато теж продавців. Напевно, вже не цього року, uh -huh. а вже, напевно, весною вийде багато продавців через те, що, наприклад, якщо в рейти опустяться нехай до 6,2, а в тебе 4, ти маєш квартиру під 4, ти вже, ти вже а ти ходиш хату, ти можеш вже І щось комбінувати. І ти бачив рейти 8, ти того... вже бачив 8, тепер тобі 6, вже sounds like ta, a good deal. З 8 на 6 вже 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 звучить, ta. що це вже знижка. Ta. Враховуючи те, що більшість покупців продавців мусять продати, щоб купити. Багато хто mm -hmm. з них не можуть зразу мати в один той самий час дві нерухомості. То, можливо буде такий варіант, що спочатку вони вийдуть як продавці. Mm -hmm. Це означає, що збільшиться кількість продавців на ринку. Якщо більше кількість продавців, значить трошки, напевно, можливо, буде легше торгуватися, можливо, трошки просадка ціни буде. Знову ж, ті ж самі продавці зразу стають покупцями і виходять нові покупці на ринок. Тому. Як воно все зіграє, яка ми, ми, якщо буде навіть купців просто аналізуємо український ринок, бо от як Олег Тільки що згадав, та. ми маємо. Я навіть в інстаграмі маю велику численну кількість запитів людей, які тільки мають рік податків. Та. Це юфою, це в яких повністю чистий послужний список перед Америкою. Вони. Легально працюють, тобто це не це не є українці, які вже дуже давно тут. Можливо, в них є проблеми з легалізацією, проблеми ще з чимось. Ці люди, в них легкий старт. Вони, якщо правильно заплатили податки перший рік і правильно заплатили другий рік, вони ідеальним покупцем, вони кваліфікуються на все, що завгодно. В принципі особливо, що якщо вони працюють на W2. якщо ви W2, то вам не треба два роки податків. Вам треба. Так. Ви ви можете з місяцем податки взагалі купити зараз uh -huh. по нових програмах. Тому тільки ті, хто те на нінайн, вони будуть виховати. Ще цікава річ, е якщо виграє Камела Гарріс, Камела Гарріс. Попередні свої вона ж змагалася на попередніх виборах з Байденом. Uh -huh. Того він її вибрав uh -huh. віцепрезидентом. Uh -huh. Вона обіцяла свої перевиборчі програми, якби її в адженді є, що вона хоче дати шлях до легалізації 11 мільйонам незадокументованих мігрантів. Йде мова про емігрантів, які є в Америці. Ну то ще Обама давним-давно то розказував. А вони робили це. Це кожен якийсь третій, четвертий президент це робить. Насправді mm -hmm. це вже було. Це не то, що це, як казав, коли Кучма. Не робили. То, це вже було. Не було. було. Насправді давали е, ці речі. Вони давали форгівнес для людей, які там їхні діти вже виросли. Це йде мова, мова про не про тих, хто тільки що перебіг кордон, а йде мова про тих, хто в Америці дос досить, досить, якийсь довгий час. Можливо, вже має нерухомість, можливо, ще щось має, можна mm -hmm. на своє ім'я працевлаштований. Його, діти вже виросли, пішли в коледжі. Тобто, це для тих, хто не отрив статусу, але, mm -hmm. але він тут живе. Тобто, і з цього виходить, 11 мільйонів це грандіозна цифра, це все дорослі люди, це, це, ж не, це не будуть неповнолітні чи ще щось. Це частина з них теж підуть дивитися на покупку житла. І вони також це розуміють, тому що ці люди, якщо вони раніше yeah. не могли собі цього дозволити чисто через свої документи, то тепер для них ця дорога також відкрита. Я Не кажу, що всі з них зробляться. Uh -huh. Але навіть якщо з них зроблять 15%. ну так, бо зараз, наприклад, якщо в них немає документів, то вони не можуть купити. так. В них можуть бути гроші, в них може бути все, що не uh -huh. В них можуть бути просто неповнолітні діти, а на кого скупляти вони не хочуть. Тобто, це також чисто потенційно, якщо uh, демократи виграють вибори, збільшить поступлення нових покупців. Але ти скажеш, що я то чув. Ту історію ще в 2011-му році, mm -hmm. то Обама розказував. І так я пам'ятаю, щось там комусь десь давали. щось... перед так... Обамою хтось робив великий фогівниць, бо це вже ця програма була. Це Може, перед Обамою щось було, але я наскільки пам'ятаю, там якісь там 11 але чи 13. Але вони змушені то робити, розумієш? Просто виростає ціле покоління людей, які тут тільки. А їм вигідно, щоб воно так було. Приходять багато нових. Тому їм їм цих і, легалізувати. І не недо, недооплачена сила. А тепер далі. А хто дає громадянство? їм, хто, ніж, хто їм дає шлях, uh -huh. вони ж за кого будуть голосувати на наступних виборах. Розумієш? Тобто демократи прийшли і кажуть, uh -huh. дивіться, ми вам дамо можливість легалізуватися. Uh -huh. За кого вони будуть голосувати на наступних виборах? Це ж теж розрахунок такий, щоб, щоб ці люди їх конвертувати в своїх продуктах. Е no, uh -huh. Тому на, на це також є розрахунок. Ну, no, подивіться, якщо воно буде. Воно збільшить кількість, якщо так буде працювати, то збільшить кількість покупців. По-любому, Бо зараз ці люди не можуть купити. Ми бачимо зараз в економіці, люди в Америці витрачають достатньо великі суми. Немає зменшення витрат. Єдине, що просідає, продаж автомобілів. Угу. А знаєш що просідає? Тому що був бум, і тепер він, тим не менше, я все одно бачу такі сервіси, як Carvana, вони все одно на плаву, вони все одно ну, тобто, я ми знаємо, що в нас тут був скок, карвана з якої боролося місто, бо там вони поставили її не без, без дозволів до чи без коротше не, не до кінця узгоджено свій цей будинок, де машини в них стоять, то вони з ним боролися. Але я їду попри них, я їх також бачу, і вони все одно існують. І автомобільні продажі падають. Як це все разом складається на одній сторінці? Я уяву не маю. Тим не менше, що витрати американців піднялися всюди, крім авто, крім автомобільного ринку. Mm -hmm. Що цікаво, бо автомобо електромобілі просіли. Електромобілі, якщо ви хочете собі взяти зараз, найкраще ціна взагалі, яка тільки можлива. До речі, Щось не продаються електромобілі. Не продаються, власне, mm -hmm. тому що їх зробили забагато, всі подивилися на хайп тесли. Але е, я бачу, чим раз тим більше. Е, Будинків, де підготовлені зарядки. Uh -huh. Тобто, якщо це колись була така якась новинка, то я тепер це досить часто бачу, де вже розетки зроблені, де люди продають і це вказують в оголошенні. Знаєш, я собі нагадав для тих, хто, наприклад, зараз ми тільки що сказали, що є багато людей, які є юфою чи приїхали недавно до Америки і готуються купляти нерухомість, поки що мають тільки один рік, на другий рік будуть купляти, напевно, починати з квартир. Uh, що є дуже правильно, напевно, хоча б маленьке щось, щоб ви зробили маленький перший крок. У мене недавно сталася ситуація uh, в... через те, що зараз піднялися страховки асоціація uh, комплексу. Uh, купила страховку, uh -huh. але купила, зробили так, що high deductible. Uh -huh. Тобто, як то Страхов... пише? <плес> deductible. Uh, це є перший. Ну, коли є клейм, то ви перші, хто платите, а потім страховка платить. То є певний ліміт mm -hmm. на ту суму в Фенімей, це є державна установа, яка насправді і фінансує всі моргіджі через банки. Банки отримують гроші потім від Фенімей. То Fenі має свої ліміти на той дедактабл. Але дедактабл асоціація купила через те, щоб самі пейменти зменшити, Підвищуєш дедактабл і пейменти падають. Дмож, yeah, твій ризик без, розрахунку, без розрахунку на те, що щось має статися. Бо Ta. що щось стається, то. І через те, що дедакти був за високий, фенімей. Е -е, за високий фенімей е -е, за високий і вони був... не хочуть фінансувати це? Так. Ого. От така ситуація тепер... з кондокомплексом. Тепер в таких ситуаціях ви все одно їх можете купити. Вам просто треба not conforming loan брати, і такі позики даються. Так, але треба шукати банк, який профінансує. Приватно, тобто mm -hmm. це не буде продаватися в державу, це буде продавати це буде банк фінансувати і тримати портфоліолон. Це e, це насправді робить український банк. Так, Комер... самопоміч Так, самопоміч робить, робить комерційну mm -hmm. Позику я брав її багато разів, і я рекомендую вам no, також. Ну це вже комершол. Так це 25% down payment. Але мені здається, що вони, вони, не можуть не Тоже. вони можуть зробити портфоліо-лоун теж вони можуть зробити конвеншнл портфоліо 30-річний фіксований, mm -hmm. але напевно буде якийсь інший інтерес третий. У вас просто вищі, вищі ризики, тоді тому у вас будуть да. до речі, відносно страхових, я також е читав інформацію, що 20% цього року середньо по Америці піднялася ціна на страховку. 20%. До речі, поки ми, поки ми ще то є ідея, думка про то, то дам дуже важливу пораду всім слухачам, коли ви купили хату. 11 місяців після того, як ви купили хату. Вам треба подивитися, який у вас буде квот, тому що ваш банк, якщо у вас є ескро, ви платите податки і страховку через банк. Ваш банк просто візьме і поновить, а ціна може бути в два рази більша. Угу. І потім вам прийде лист, вам не вистачає ескро доплати. Перший перший квот, коли ви тільки купуєте, дають найкраще. Так, потім він помаленьку починає рости. Іменно так. Але вам треба кожних 11 місяців його Затим перевіряти, слідкувати. тобто перший рік. Потім знову приходить майже в на другий рік, місяць перед тим, і, так кожен ідеалі, рік, і того ніхто не робить. В ідеалі так, бо ти ж забігаєшся забуваєш взагалі, коли ти бети одинадцятий місяць. Підходить. Та? А ти, в, ти більше від... якщо ти маєш кілька прапів. В ідеалі, е якщо пробуєтесь шопитися по страхових постійно, мається на увазі періодично, не тримати все в одній компанії постійно, бо тому, що вам інші можуть дати кращі умови. І як сказав Олег, найкращий квот вам дають перший раз. Вам дають, за, я, та, так, дають вам занижений, а тоді вони його помаленько помаленько вам відбивають назад свої гроші. Так от, через те, що на 20%, виросли, це, на 20 виросла страховка, вони перестають покривати дахи. Заміну дахів, це зараз дуже велика так. річ. Почалося з я півдня, тепер йде до нас, і я бачу новий тренд. Знаєш, який новий тренд? Металічні дахи. Металічні дахи, забудівельники вже цікавляться. Мені, я просто десь побачив цю новину, я загуглив, мені почало його багато скидати, я вже так поглинувся в тему. А, якщо, звичайні... а Я ще щось їх не бачив. Тому Букша. що вони, вони не мали такого сенсу порівняно з асфальтним. Шинглери, з асфальтним дахом. Асфальтний дах приблизно на, зараз на 30% дешевший, всього навсу. 30-40. Тобто 30-40% залізний дах дає вам гарантію лайфтайм. Mm -hmm. Вони кажуть, що мінімум 70 років він має стояти. Я вже бачу, що забудівельники починають їх ставити. Тому що вони знають, що. З, з цими дахами, особливо на на півдні, це йде це, тенденція знизу до нас. Вона також дойде, але відколи почали переставати страховки покривати дахи, вони роблять їх залізними, щоб е, тим самим підняти велею свого будинку. Сказати, дивіться, вибирати дах, в нього лайфтайм гарантія, і вам не треба паритися, чи ваша страховка його покриває. Ну та страховки вже їм надоїло, що всі клеймують там якісь, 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 якісь гілка впала, якийсь <звічний> той град. Та треба трошки граду. <з>... То це досить цікава річ, і можливо навіть хороша бізнес-ідея для українців, які в нас дома ну тих. Скільки разів міняв чувство. Твою роти град? Ні. Скільки разів е, ти чув, щоб нас дома хтось міняв дах. Та в нас не міняються дахи. Це це, так, це того, один раз на все життя. Вот, власне. Так того, що ми не використовуємо таких матеріалів, як тут. Ну, no. Та тут що, шингліс, цілий дах б'ється за один день. От -от. За пів плюс півдня. вони супер важкі, плюс вони не є ресайкабл, там дуже багато проблем Такі mm -hmm. листочки. Сплісточки. Mm -hmm. Так, та, це є толь, хто знає це слово, в Україні mm -hmm. воно називається. Ними оббивалися сільськогосподарські різні угіддя, де там вирощували худобу, всяке таке. А тут mm -hmm. ними дах накривають. То залізні дахи йдуть, і, можливо, це для когось буде бізнес-ідея поцікавитися цим. А не тяжкі? Вони три рази легші. Так? Три рази легше угу. Тому що і є різні форми, різні кольори. Вони роблять навіть в вигляді азбестових каменів, з стисненнями, які хочеш. Є навіть такі, що встановлюються точно тим самим методом, що й е, звичайні, є ком'юніті, навіть які вимагають в тебе мати не е, інший тип даху, крім оцього... Шенглерів з асфальту, тому що всі ці дахи, які ви тут бачите, вони зроблені з нафтове відходне виробництво відходне виробництво. це каучук, там смола і так далі. Uh -huh. Ну і вони з часом стараються. А відколи іншури перестали їх покривати і дають вам великий… точніше, іншури вам покриває його, просто не кажуть. 15 тисяч дедактабл або 10 тисяч дедактабл. Дах коштує там 18 чи 20, і ви ви тоді думаєте, і ще вам піднімають іншуру після того, як ви цим користуєтесь. Ну, От і люди перестають цим користуватися. І іншура і так піднялася, а ще вони перестають це покривати, то САУС почав користуватися іншим альтернативним матеріалом. Можливо, хто з українців захоче і теж собі. До речі, про панелі. У мене є декілька речей. По панелях так само страховки відмовляються, деякі, якщо є панель на дахах. Це дуже, дуже цікава річ. Я також з цим стикнувся. Сонячні мали, панелі мають це. Під контрактом сонячні панелі понижують ціну вашого будинку, не підвищують, а понижують. Ну, я скажу так, то з'являється надзвичайно багато питань так. з тими сонячними панелями. В мене зараз є ситуація, uh -huh. де в мене задаються, в мене є будинок на продаж, в мене задають питання, релокейшн-компанія питається, скільки чи можна забрати, і скільки років залишається на контракті, бо це лізовані, uh -huh. і яка сума потрібно заплатитися, якщо розірвати ліс і забрати. Uh, ну от такі питання. Релокейшн no. компанія, наприклад, не хоче. А релокейшн компанія переважно це компанія, яка оплачує приїзд якогось там лікара, там, uh -huh. адвоката. Продає цю хату, купляємо, похоже. Та, ну займають, та, вона та. стає продавцем цієї хати, насправді. Це я, я, мав, я мав таку справу, вони були, виступали продавцем. Так угу. от, сонячні панелі. В більшості вип... проблема ще в чому? В більшості випадків це не йде мова про сонячні дахи, які, там, наприклад, Ілон Маск продає, і ще багато різних компаній зараз появляється, де вони самі елементи даху стають сонячними панелями. Тобто, тобі немає додаткового, чого, що ти ставиш. А, проблема складається в тому, що більшість цих дахів, сонячних панелей, вони, є в поз... вони, є не... вони фінансуються і вони. В оренду беруться. Отак. Ці панелі беруться в оренду і умови розривання невигідні. Вам, вроді, як його продають, ви даєте ноль даун, і ваш біл стає менший. все звучить прекрасно, доки вам не треба продати хату. Також є статистика пошкодження дахів. Якщо ви маєте новий дах і вам поставили ці панелі, може все окей, але коли їх забирають, то вже є шанси, що стане все не окей. Сто Е, і, і це був випадок, власне, з моїм клієнтом. Того ми скасували контракт, тому що дах почав текти. Продавець заявив, дах в нас двохрічний, панелі установлені, все прекрасно працює. І при інспекції ми побачили, що. Погано інсталювали і продерявили половину даху тими панелями. Тобто питання те, наприклад, якщо б ти мав хату зараз стоїть, ти купив хату і тебе приходять, кажуть: ставиш сонячні цей сонячні панелі? Ти поставив ні. Я би, можливо, розглянув варіант, якщо б мені треба було замінити дах, поставити ці нові, е, новий матеріал, який вже йде з панелями вмонтований. Uh -huh. Порахував рахував би, наскільки це вигідно, це, я би таке розглядав. Yeah, а, бачиш, сутопанелі... от, от річ в тих панелях є така, що вони встановлюють тобі їх безплатно, uh -huh. але ти маєш фінансування на 20 років. Я бачив на 25-20 на 20 років фінансування. В мене була ситуація, коли я продав хату, uh -huh. і, со, і компанія сонячних панелей має в контракті, що при продажі хати. Сонячні панелі мають бути. paid-off. Тобто вони купили хату, власники купили хату, потримали її два роки, продали хату і виплатили повністю панелі. 20 тисяч вони потратили на панелі, і тепер новий власник має їх for free, сплаченими. Окей, okay, for free це вже друге діло. Це новий власник, але yeah. той, хто їх поставив. Yeah. Хто безплатно собі поставив ті панелі, того, в кінці кінців заплатив 20 тисяч. Більше того, я е, в Україні застряг був під час ковіду, я побудував дві сонячні станції. Uh -huh. У мене є під бізнес, які працюють, досить світять. Е, і я якби, зацікавився, був тим питанням про ці панелі і тому подібне. Тут вони чорджуть просто шалені гроші. Одна панель та 100-150 доларів коштує. Розумієш, я там підставляв 30 панелей і беру з тебе 20 тисяч. Uh -huh. Це більшість всього цей Тобто... Uh -huh. Сама ця установка, вона вже тепер настільки чіпова, ці всі панелі 600 ваттні, навіть вже там 700 ватті бувають. Тобі треба їх не так багато, тобі треба не так багато проводки, тобі не треба, насправді, воно не коштує сам матеріал досить дешево. Тому ці компанії в основному заробляють на їхній лейбер кошти, як у гроші. Тому якби value нема в тому, що ти сплатив 20 тисяч. Получається, якщо б ти це зняв, і отак поставив на землю, спитав, скільки це коштує. Вони б сказали: ну, 1200. Uh -huh. розумієш, А ти 20 тисяч їм винен. От тут по по появляється вся, е вся, вся проблема, що ти винен гроші і вроді хату хочеш продати, а новий покупець, звичайно, не хоче це окупляти. Uh -huh. І ми сюди прийшли звідки? Іншура не хоче страхувати ваш дах, якщо там є панелі. Uh -huh. Так, well, я нав... не раз говорив, що Навіть якщо це новий дах, і встановлені панелі, і іншура не покриває важдах. Деякі відмовляються, так? То... Зараз взагалі іншур відмовляється від страхування дахів, просто від дахів. То я ж не знаю, що якщо додаєш в рівняння, що в тебе сонячні панелі, це взагалі буде складно, або, як мінімум, вигідні умови буде складно знайти. Так. Мені так здається. Ну, одним словом, така у нас ситуація, поки що на ринку. А, далі в нас є все одно, ми бачимо multiple offers. Yeah, так. Ми бачимо, що у нас є багато купців все одно на, на ту саму нерухомість. Деякі там варіанти продаються дуже швидко, деякі стоять, деякі можна поторгувати вже. Ми бачимо, я помітив певну кількість людей, які вийшли на ринок поремонтованим житлом, переоціненим з планом, що воно піде. Я піду, що це фліпери були. Або може просто хтось там продавав і вирішив підремонтувати свій перед продажею. Угу. І ці варіанти якраз стоять, тому що вони розраховані на зазор. І вони не можуть його поставити менше, бо вони знають, що менше вже просто невигідно. І ці багато зараз я бачу будинків, гарно поремонтованих, в низькій ціновій категорії, скажімо, 280 400 Вони стоять, угу. тому що вони трошки дорожче ринку. Хто сюди вклав гроші? Тому що, знаєш, то дуже часто так є. Коли ринок йде на розгоні, всі купляють і думають, що він буде гнати постійно. Так, і постій, і і, і, по, і наступний кожен продавець думає, що тенденція не зупиниться, і вони всі. Йдуть з таким розрахунком, що зараз має бути висока ціна. І ти, і деколи люди забувають, просто що маркет вже трошки опускається, трошки вже встигає. розслабляється. Та. І ми просто переоцінили. Тепер нам трошки треба опуститися. І Потім, коли йдуть опускання цін, люди кажуть, о, прайс драп, ціни падають. Ціни падають, Вони на не житло. падають, вони просто були трошки неправильно оцінені. Так, ми, я кажу всім що клієнтам, що зараз кажу всім клієнтам одну річ: що е, цінник, який ви бачите на Redfin, чи де завгодно ви дивитеся, це є просто суб'єктивна думка агента і продавця. Це mm -hmm. не обов'язково означає об'єктивну реальність. Вона може бути супер занижена, вона може бути і завишена. Так, так само, як от бачили, там за углом хата за 700 тисяч. Ну але вона стоїть, це не означає, що вона продалася. Так, вона стоїть на продаж, це не означає, що вона, вона зразу там стільки -то куштує. Та, то треба дивитися на те, що продано вже. Плюс те, що там оцінено, і, оцін... і ціна змінюється. То, що я хотів сказати, що е... просто неправильно було оцінено. То нема, то зараз такого немає, що ціни падають. Просто вони, ми, вони не першим ділом, що робить хороший агент. Що робить робить хороший агент, коли ви прийшли до нього хочете купити чи продати. Ми першим ділом ми хочемо дізнатися справжню ціну, об'єктивну ціну, uh -huh. об'єктивну ціну на ринку, яка може бути конкурентною. І ми кажемо клієнту: конкурентна ціна за цю конкретну нерухомість приблизно в тих от межах, як ти хочеш діяти, яка буде твоя стратегія при продажі чи при покупці, це вже друге діло. Uh -huh. Але об'єктивна ціна є така: ти поставив його за долар, все одно тобі ринок дасть те, що має дати. Постав його завишено, він постоїть, і тобі ринок дасть меншу ціну, ту, яку він мав би дати. Що ми бачимо? Комерційна нерухомість як лежала, так і лежить. Нічого не змінилося. Хоча, хоча я вам скажу, що. Навколо мене, де я живу, в Лінкольн-Парку і в Лейк-Вю районі відкривається дуже величезна кількість нових кафешок. Ми з дружиною, коли гуляли по тих районах, вона завжди казала: О, дивися, це кафе закрилося. Після ковіду закрилося. Я кажу, це добре, буде конкуренція, прийдуть нові. І поприходили дуже цікаві різні такі речі, які ти там такі. Що це таке взагалі? Тобто, бізнес він все одно помаленьку відживає, по крайній мірі, в тому місці, де я живу, і ми маємо запити до мене. Часто я не дуже займаюся комерційною нерухомістю, так. щоб аж так, і ми не, не є. Профільовані. Ми можемо комусь допомогти раз колись, але це не є, мені Та я. Та я теж так кажу, знаєш, коли нас питаються, наприклад, за комерційну, я кажу, ми можемо вам допомогти купити нерухомість, яка є на ринку, і так. ми знаємо про неї. Але для того, щоб ви знайшли комерційну нерухомість, яка є не на ринку, для того, щоб ви вам треба добрий діл або мали поток, поток різних пропозицій, вам треба того, хто 20 років знайомий, хто знає тих Тому, власників, вона, це знає хто планує вона, продати. Вона не про вона не про оголошення онлайн. Вона, я кажу, Олег, про human relation, де ти один з одним поговорив, комусь переказав, каже: я знаю, що він може би продавав. І от отак, таким чином вона виходить на ринок, дехто її виставляє онлайн, але в основному більша кількість вона десь лежить. Наприклад, якщо ви приходите до нас до по Residential, ми в районі вам скажемо, хто живе, коли купив, коли продав, скільки де там, що будується, і взагалі яка перспектива того району. О, по знаєш, ком... що я собі ага. згадав, тільки що просто трохи не в тему, але я згадав, я ж був в Алясці минулого тижня, ага. то я дивився там на нерухомість, листав, дивився, які а, там криш... ціни. Енкоридж, там є, рядом з Енкориш, там Солдотна є, там деякі місця ми там проїжджали, я так дивився, на розставить. Такий собі, такі, ніби як в Стрімвуді, хата, така одноповерхова mm -hmm. без бейсменту, десь 300 тисяч буде коштувати. Але що круто, там, нема, там дуже низькі property податки. Пропорт property приблизно тисяча доларів. Ми коли з друзями були кілька років тому в Алясці, ми побачили на озері, на обриві. Таку хатку, до якої треба лодкою припливати. Але тим не менше, там я знайшов, бо вона продавалася, я бачив форсайн, цей форсей сел. І там писало, що там вона туди газ підвозить, в них є сабскрипшени. Тобто це нормальна собі така хата, яка в важкодоступному місці. в місті. Ми подивилися, вона ще 250-300 тисяч коштувала. Нічого такого. З виглядом, бляха на, на затоку, таку дуже ззаді ліса, спереду вас затока на каменях. Тобто, це є прикольний варіант купити собі vacation home. Єдине, що туди довго летіти. Та далеко летіти. Чи з половину години летіти. Чи з половину білети не дешеві. <голові> та. Доїзд складні. Але в Алясці прикольно через те, що там нема sales tax. <голові> і property tax дуже низький. Ну, їм треба якось мотивувати людей там жити, знаєш. Vacation, vacation home там мати, це трошки далековато. Так. Зараз якраз сезон на сальмон. Кому, <голові> кому хто рибак, то їдьте, бо зараз залишилося ще 2 тижні буквально на того сальмона. Він якраз з'явився там пару днів тому, з океану тече до гори. і якраз там сезон лапати. Ну, Все, Я думаю, завжди. ми на цій хорошій ноті можемо завершувати якраз наш час. Так, добре, всім дуже дякуємо за увагу, хто сьогодні нас слухав. З вами були Олег Балюк і Олег Комарницький. Ми є з чикаго передмістях і почуємося через два тижні. Всім гарного вечора. До добре. Всім Підпишіться на канал Радіо UA Chicago, Чикаго, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на патреоні. Посилання в описі.